До нас часто звертаються із питанням, чому мій бойлер шипить, гудить або потріскує. Потріскує, бо нагрівається вода, а з нею і метал, який і може потріскувати, коли метал витягується. Шипить? Ну а хіба чайник при роботі працює беззвучно? Гудить? Ну а це взагалі не бойлер. У 99 випадках це або кран, або редуктор, або запобіжний клапан. І то в момент нагріву води. Але якщо у вас бойлер давно і звук тільки з'явився, то ми рекомендуємо зв'язатися із сервісним центром за порадою.